Мої вітання усім телеглядачам Поділля Центр. В ефірі тема. Для вас сьогодні у студії працює я, Юна Митрашко, сурдопереклад Оксана Фіновська. Сьогодні вкотре у цій студії ми поговоримо про озеленення нашого міста. Чому це вкрай важливо? Допоможуть на цю тему відповісти нам сьогодні наші гості. Отож, знайомтесь. У нас у студії сьогодні пані Інна Куцька, заступник начальника управління з питань екології та контролю за благоустрою міста. Доброго дня. Добрий та Богдан Крулик, дизайнер КП по зеленому будівництву і благоустрою міста. Доброго дня. Сьогодні у нас така тема надзвичай весняна. Отож, пані Інно, можливо, ви розкажете більш детально нашим телеглядачам, що ж таке зелені зони і чому вони так потрібні нашому місту, які вони в нас є? Доброго дня ще раз. У нас місто наше дуже гарне, зелене. Ну, звичайно, проблеми з озелененням є певні, тому що дерева досягли вікової категорії і багато аварійних дерев. Багато потрібно зносити, але ще більше потрібно насаджувати. І ми, як екологи, це розуміємо і говоримо про це постійно. Захищали нашу програму охорони довкілля, де передбачено цілий розділ озеленення, оскільки ще програма озеленення міста, окрема програма тільки в планах цього року. В нас зелені зони визначені взагалі по законодавству як загального користування, спеціального призначення і обмеженого користування. І ми не раз говорили вже про те, що зелені насадження загального користування, сюди входять бульвари, сквери, набережні, парки. Ну і останнім законодавством додали ще дворові території, це сади при дворових територіях. І їх недостатньо для нашого міста. Можливо, якби всі відвести те, що ми пробуємо вже започаткували в минулому році, і передбачені кошти з міського бюджету на продовження в цьому році на відведення земельних ділянок під парки і сквери. І можливо, коли ми їх повідводимо вже ті, які існують, вони трошки досягнуть тієї межі, яка повинна бути. Згідно законодавства, ще ми беремо навіть за радянських часів і те, що існує в Європі, то на одного мешканця міста повинно припадати від 12 до 24 метрів квадратних зелених насаджень загального користування, тобто там, де можна гуляти і відпочивати. У нашому місті 6,8. Ми говорили трошки менша цифра, тому що, я ж кажу, завдяки останнім змінам законодавства внесли сюди ще придворі території, і в нас збільшилася ця цифра. Є дослідження української громадськості, громадських організацій, де вони визначили, що ми знаходимося 4-5 місце ззаді по Україні за кількістю зелених насаджень. Тому це така важлива тема, яка нас дуже турбує, особливо екологів. Ми розуміємо, що дерева – це найкращий захисник повітря. Тому що дуже багато заходів треба зробити для того, щоб наше повітря покращити. І збільшення транспорту в нашому транзитному місті, і збільшення будівництва, збільшення навантаження антропогенне, і збільшення кількості населення щороку, яке швидко зростає. Все створює те, що повітря в місті стає дедалі гіршим. Тобто погіршуються деякі показники. Дерева – це найлегший спосіб покращити цей стан атмосферного повітря і зберегти те, що є. Тобто наша основна задача – це не зруйнувати, а зберегти те, що ми маємо. Наразі в нас природоохоронного фонду налічується 12 об'єктів, це є 118 гектарів. В місті це теж дуже мало, якщо брати ще до уваги наше водосховище, яке теж віднесене до природозаповідного фонду, звичайно, трішки більше, але ми розуміємо, що водосховище – це не дерева, і тому самих зелених насаджень, самого природоохоронного фонду недостатньо. Тому ми в минулому році також виділили кошти з міського бюджету, і ми започаткували, вже виготовили нам наукове обґрунтування 12 об'єктів для заповідання. Наразі зараз воно розглядається департаментом архітектури і департаментом екології ОДА. Якщо вони дають згоду, то ми почнемо вносити нові заповідні об'єкти на нашій території. Тому що в області достатньо таких територій. І ми хочемо, щоб місто також наше було більш привабливим як для туристів і більш захищене від антропогенного навантаження людей, від будівництва, щоб зелені зони були більш захищені. Щоб позеленити наше місто, в першу чергу потрібні нові насадження, так? Так. Це, до речі, пане Богдан, ви можете розказати, які дерева цьогоріч висаджувались в нашому місті, що плануєте також надалі робити? І що робимо з аварійними деревами, які зараз можна спостерігати на вулицях нашого міста? Дякую. Значить, з нагоди Дня довкілля, вже 15 квітня, недавно було висаджено липи.
на прибудинкових територіях ЖЕКів понад 250 саджанців. Також закладений новий сквер на розі вулиць Львівського шосе та Хотовицького. Там посаджено близько 170 саджанців. І до цієї акції також були залучені наші навчальні заклади, такі ліцеї, школи, і також були посаджені дерева. Ми заготували самі саджанці. А чому саме липи? Не знаю, гарне дерево, і воно дуже гарно насичує повітря киснем. Липи найбільш пристосованіші в нашому середовищі міському. Зараз липи і клени. А що ще планується на меті? Плануємо продовжити наш пілотний проєкт, який був започаткований минулого року, по вертикальному озелененню. А саме був використаний такий прийом – це підвісні квіткові композиції, в основному на ліхтарях. Вертикальні озеленення зроблені по алеї біля Майдану Незалежності і в районі каскадного фонтану, так, у сквері Шевченка. Продовжувати будемо по вулиці Проскурівській і на в'їздах місту, саме в районі Катіона і Темпа. Скажіть, а що таке вертикальне озеленення? Вертикальне озеленення – це такий прийом в ландшафтному дизайні. Вертикальне озеленення, по суті, площини або сланкими рослинами. Також прийом – це один із самих зараз популярних. Це коли беремо опори, стовпи, ліхтарі і в агровазах робимо підвісні квіткові композиції. Тобто можна сказати, що цьогоріч Проскурівська наша зацвіте прямо вертикально? Так. З гарними квітковими коридорами. А які квіти вибрали для того, аби посадити їх у центрі? Вибрали сорт герані, є такий в'юнкий сорт, який буде робити такий об'єм певний. Ну і живу таку ніби стіну, так? Так. Я правильно розумію? Дякую. Скажіть, будь ласка, пані Інна, наскільки важливі квіти саме в озеленені? Ну, це в першу чергу елемент дизайну, який хочеться прогулюватись таким містом, і туристів більш приваблює. Ми бачили вже такі приклади у Києві, у Львові. І ми говоримо, коли говоримо про вертикальне озеленення, ми ще плануємо і наш бізнес, який будує, залучати до цього, тому що в світі проваджується, де немає де висадити. У нас таких ділянок досить мало в місті, де можна висадити вже дерева такі загальні. Хочемо залучити бізнес, щоб вони і прикрашали стіни от такими в'юнкими рослинами. Виноградом, до прикладу, дуже часто. Ну, диким, так, і особливо дахи. Зараз це дуже популярно і дуже комфортно. Люди можуть на висотному поверхі прогулюватися, як у садку. Адже дійсно місць таких немає, щоб посадити. От, нові сквери закласти великі, в центрі немає. У нас прийнято план дій сталого енергетичного розвитку міста Хмельницького, де ми передбачали зменшення викидів СО2. І одним із розділів є якраз покращення і озеленення нашого міста. І визначені зони, де в подальшому можна створювати такі зелені зони, парки, сквери. Але визначені вони вздовж струмків, озер, річок наших. Це південна частина міста. На Озерній це озеро і струмочок, який протікає від озера до Старокостянтинівського шосе вздовж нього. Далі наша центральна частина – це водоохоронна зона Південного Бугу і річки Кудрянки західна. Але ми розуміємо, що там, щоб створити щось таке гарне і великий парк, там, наприклад, на Південному Бузі береться до уваги до 300 гектарів, можна зробити таку паркову зону. Про це треба великі кошти, не тільки на виготовлення проєкту. Проєкт – це не так уже все й складно. Зараз досить молоді архітектори зацікавлені, які можуть надавати нам свої послуги. Але там росте водно-болотна рослинність, і, як ми бачимо, каміші, дерева просто так там не приживуться. Треба робити рекультивацію, треба складати великі кошти. Тому це можна робити, все буде з часом. Тобто цього року планується відвести земельну ділянку від Степана Бандери до Старокостянтинівського шосе вздовж річки Південний Буг, ділянку на вулиці вздовж вулиці Озерної, як я сказала, вздовж струмочка. І тоді вже потрібно планувати проєкт озеленення цієї території і створювати отаку от паркову зону. Пані Інно, але ж поки ми будуємо плани, розробляємо проекти і шукаємо гроші на втілення цих
наших мрій, які багато гарного привнесуть в наше довкілля, в наше місто, дуже багато таких територій віддається під забудову. Як це можна прокоментувати і взагалі, чи це можна таке робити? Ну, території під забудову віддані раніше. І, на жаль, віддавались під те, що можна було будувати в водоохоронних зонах. Ми не говоримо про прибережні смуги. Прибережні смуги – це природоохоронна територія, в яких взагалі заборонене будь-яке будівництво, крім прокладання кабельних ліній, отаких от мереж. В прибережній смузі ми знаємо таке скандальне будівництво – це ультрасервіс 7 метрів від Південного Буга, яке оскаржує міська рада в суді. Надалі всі інші були просто в водоохоронних зонах. По генеральному плану це були визначені зони Р2, зони зелених насаджень, рекреаційна зона. І в рекреаційній зоні дозволяється будівництво споруд спортивно-оздоровчого призначення. Це можуть бути футбольні поля, волейбольні поля, гольф-клуби, навіть і спортивні зали, якщо це немає ніякого житла там. Тобто у нас в водоохоронних зонах грунти, самі торф'яні грунти. І там сильне навантаження на цю водоохоронну зону. І будувати там житло, як по генеральному плану, по зонуванню міста і взагалі по законодавству не можна. Ну, на жаль, у нас ми бачимо таку тенденцію, коли бралась ділянка під спортивно-оздоровчого призначення, надалі отримувались дозвільні документи на будівництво і планують там забудовувати багатоповерхівки. Це ми говоримо про Прибурську 5/1. Є в нас ще така земельна ділянка, де не розпочати будівництво на вулиці на 10 метрах від прибережній смузі озера нашого. Ну там, я кажу, будівництво не розпочати легше, тому міська рада вже оскаржує, не буде продовжений договір оренди, я думаю. А таке скандальне будівництво, як Прибурська 5/1, також оскаржується в суді, тому що там планується будівництво багатоповерхових будинків, що суперечить чинному законодавству і земельному кодексу, і водному кодексу. Взагалі, будівництво можна назвати тим фактором, які дуже погано впливають на озеленення міста? Напевно, не тільки наше. Ну, звичайно, тому що в нас багато зон таких було зелених, де було доречно ці парки і сквери, і де вони, можливо, якщо вони були генеральним планом визначені як зона Р2, зона зелених насаджень, вона і призначалась для цього під у такі зелені насадження біля багатоповерхових будинків. Тому що конкретно по державних будівельних нормах, якщо ми дивимося, конкретний багатоповерховий будинок повинен мати і зону відпочинку для літніх людей, і паркову зону, і дитячі майданчики, і стоянку для гостьових, і просто автомобілів. Але, на жаль, зараз те, що будується, можливо, коли люди вкладають кошти і показується їм така картинка, що буде, але коли вже збудований будинок, він майже займає всю територію будівництва, і всього цього немає. Так, і людям, особливо в центральній частині міста, я вважаю, через років 5-10 буде важко, якщо ми не будемо, принаймні, впроваджувати вертикальне озеленення, яке не потребує багато площ, буде дуже важко проживати. Ми вже бачимо і розуміємо, що це необхідно робити, це реконструкція вулиць, капітальний ремонт. І коли проводять такий ремонт, зносяться багато дерев, тому що зростає населення, зростає кількість транспорту і потрібно розширювати вулиці. При цьому створюються кармани, і кармани, на місці карманів зносяться дерева. Тому також є така ідея, щоб живоплотом посаджувати, де не можна вже посадити ці дерева, щоб було кущеве озеленення вулиць. Для того, щоб зелені насадження рівномірно розподілялись по місту, тому що в дворових територіях, якщо ми візьмемо Раково, Дубово, там ще достатньо, навіть південно-західний мікрорайон, досить багато дерев в дворах і комфортно, а центр у нас вже страждає. І тому задача, щоб це все рівномірно, всякими методами збільшити озеленення, щоб людям було комфортніше проживати, відвести нові земельні ділянки, щоб вони не були забудовані під парки і сквери. Ну і, звичайно, це туристично привабливе місто. Чим воно зеленіше, тим більш краще. Скажіть, а чи зобов'язані підприємці або люди, які проживають в багатоповерхівці, опікуватись саме озелененням прилеглих територій? Ну, кожен багатоповерховий будинок, він або створений ОСББ, або він відноситься до ЖЕКу. От, як ми вже говорили, ЖЕКи теж зобов'язані насаджувати на своїх територіях нові дерева. Те ж саме стосується і ОСББ.
Люди по бажанню можуть посадити, ніхто їм цього не забороняє. І якщо будуть більше людей буде, які будуть оселенювати для себе цю територію, я думаю, що буде краще. Хоча треба планувати, не просто втикнути дещо завгодно. Бажано було б погоджувати це з комунальними службами і планувати це озеленення, якщо це можливо, десь якусь зелену зону. Все, що менше 0,02 гектара, це вже як зелена зона, від 0,02 гектара до 2 – це скверики, а маленькі прибудинкові зелені зони, де можна поставити лавочку і посадити берізку чи дві ялинки, я думаю, ніхто цього забороняти не буде, тільки дякувати тим людям, які опікуються таким благоустроєм. Але з проблемами стикаються ті люди, які живуть у старому житловому фонді, у старих будинках, адже там були заплановані, в принципі, більші зелені зони, але менше зон для паркування автомобілів. Угу. І дуже багато скарг отримуємо саме через те, що люди паркують автомобілі на, ну, просто на зеленій зоні. Як це питання можна вирішити? На який компроміс можна піти? Ну, треба шукати місця для стоянок нових, можливо, якісь підземні паркінги будувати, планувати цю територію. Це вже завдання департаменту архітектури – планувати так цю територію, щоб це було комфортно і людям, в яких є автомобілі, і тим, які хочуть просто відпочити і подихати свіжим повітрям. Дякую, пані Інна. Наша знімальна група також підготувала для вас сюжет, у якому ми розповімо, що ще нового планується у нашому місті, чому воно буде туристично привабливим, та як оновлять візитівку нашого міста, наш вокзал. Давайте подивимось і повернемось у студію. Хмельницька міська влада взялась озеленити Хмельницький, привести до ладу парки, площі та фонтани. Потрібні кошти заклали у бюджет міста. Майже 2 мільйони гривень у цьому році депутати Хмельницької міської ради в головному кошторисі міста передбачили для облаштування зони відпочинку на привокзальній площі обласного центру. Попри тривалі розмови щодо необхідності комплексного підходу до реконструкції візитівки міста, новий склад керівництва рухається шляхом попередників і витрачає кошти на реконструкцію таких об'єктів точково. Оновлена площа біля залізничного вокзалу також має поповнитись фонтаном. Його планують завершити до Дня міста, хоча там потрібно провести ще чимало інженерних та технічних робіт. Разом з тим, на ремонт дитячих майданчиків, врешті скверів та парків обласного центру в головному міському кошторисі на 2017 рік передбачено 800 тисяч гривень. Окрім цього, за кошти платників податків обласного центру в місті планують капітально оновити дендропарк Поділля разом із фонтаном. Ще понад 2 мільйони гривень із муніципальної казни влада міста планує виділити на велосипедні та бігові доріжки в парку імені Чекмана. Ще за 300 тисяч гривень беруться капітально відремонтувати зелену зону по вулиці Курчатова. Загалом з міської казни у цьому році планують спрямувати на парки, зони відпочинку та озеленення міста понад 31 мільйон гривень. Отакі гарні факти маємо на цей рік. На цей рік будемо надіяти, що так воно і буде, і будемо пишатись нашим містом. А про нові тенденції в озелененні і які ж нові проекти, хочу вас як дизайнера, пане Богдан, запитати. Розкажіть нам, що нового плануєте цього року висадити на наших вулицях? Дякую. Ми розробили нові проекти саме головних квітників міста, саме поблизу пам'ятника Богдану Хмельницькому по вулиці Гаріна. Він буде виконаний в регулярному стилі. Ми залишимо всередині герб, ми його трошки переробимо, перефарбуємо, буде яскраво. Так, біля готелю «Енеїда» буде, наприклад, вже описаний більш стилі, більш закрученими формами. Там буде, в основі буде однорічна квітка, дуже гарна сальвія червона. Також реконструюються темп-круг. Там, продовжуючи тему заїзду на квітники і зелені території. Наприклад, на кругу поблизу Катіону ми залишили спеціальний заїзд, щоб працівники, які вивішують афіші, могли спокійно робити свою роботу і не псувати, в тому числі, наш квітник. От. Ідемо на компроміс таким чином. Також продовжуємо садити троянди, так звані розарії, по вулиці Свободи. І багато реконструкцій буде, в тому числі, в сквері Шевченка. Вже вище згаданому районі каскадного фонтану також буде включено клумбу з вертикальним озеленим. Я можу показати, у нас є такий проект. На декоративних кованих стовпах в агровазах будуть висаджені вінки і рослини, можливо, герані ті самі.
Так, і буде така цікава ландшафтна група. Ну, ніби так. А є якісь проекти, які раніше не були озеленені там, чи не було квітників, а цього року вони нарешті зацвітуть? Так, звісно, є такі зони, навіть не цього року, минулого року була спроба озеленити, це на Кам'янецькій розв'язці. Там є такі в бік Львівського шосе, такі два пагорби. І ми з одного боку зробили карту України, з іншого прапор з гербом. Так, ми цього року трошки доповнили ці проекти, і цього року вони заквітуть ще гарніше. Дякую велике. І тут таке постає питання, це до вас обох хотіла б дізнатись, чи не заважають містяни наші цвісти квітникам? Чи не додають проблеми, шкоди? Додають і дуже багато. Ми вже стільки років висаджували і в парку Франка, і в парку Шевченка, і біля Вічного вогню самшит. Його успішно викопують, хоч працює там і камера спостереження, і в міліцію звертаємося. Також ми вже знаємо про славнозвісне знищення дерев 3 роки поспіль на березі річки Південний Буг великими партіями. Ну і по вулиці ж нашій головній, в Проскурівській, також в цих маленьких квітничках там постійно крадуть ці рослини. Хоча ми вже, я кажу, і пробуємо людям донести, що це ж наше місто, і біля в сквері Шевченка там просто квіти з цибульками приймають, можуть, і серед білого дня спостерігали. І хочеться все-таки, щоб люди були більш свідомі і розуміли, що на все це потрачені кошти, на це потрачення чиясь праця. І це наше місто, так як наша домівка, хіба ж можна таке робити. Пане Богдан? Ну, можу додати, що не тільки за білого дня чи вночі, буває навіть під час роботи наших працівників вже стоять чергові, в лапках називаємо їх, які чекають тільки ми, коли покинемо місце висадки, і вони вже починають. Ну, я не знаю. Можливо, якась несвідомість. Ми ж робимо це в першу чергу для громадян, для наших мешканців, гостей міста, ну, щоб отримати естетичну насолоду. Для вас же ж робимо. А як можна побороти таке свавілля? Підвищенням культурної свідомості, екологічної свідомості громадян. Що ми вже починаємо робити? Культурну просвітницьку роботу треба проводити. Треба досить багато і коштів на це витрачати. Тобто не тільки на реалізацію проєктів і планів, а саме на культурно-просвітницьку роботу. Ну, пояснювати ніби, плакати в школах, в садочках, так, про це говорити. В школах проводиться, і студенти, до речі, як прибирання наше загальноміське, яке було, дало якісь результати? Багато людей прийшло? Результати дали, людей було багато, але, на жаль, зараз ми вже знову бачимо забруднені території. Ті ж самі території, де повідпочивали, і боїмося, що травневі свята, ми просто застанемо те, що було раніше. Можливо, трошки хочемо вірити і надіятися, що люди все-таки, чуючи нас постійно і бачать, як ми це організовуємо, ці заходи, що будуть менше смітити. Але є такі побоювання, що знову наші загальні зелені зони будуть з папірцями, з пляшками і з усім остальним. Тому ще раз звертаємося до людей. Не смітіть після себе в паркових зонах, де ви створюєте собі відпочинок, прибирайте, будь ласка, за собою. Скажіть, а взагалі який показник от в нашому місті? Воно дуже брудне від наших містян. Які потрібно заходи, ну, можливо, глобальні зробити? Але ж це ж повторюється із року в рік. Із року в рік ми говоримо про те, що наше місто має бути чистим, ми маємо його прибирати. А ми всі ходимо на травневі свята в наш парк Поділля, дендропарк. Да? І кожен рік одна й та сама ситуація. Можливо, якісь жорсткіші міри потрібні, можливо, в законодавстві треба внести якісь зміни. Ну, як? Ну, звичайно, мабуть, нашим людям недостатньо говорити, треба наказувати і більшими штрафами, але ж, ну, це має або долучено бути, або поліція більш так конкретно до цих заходів, щоб можна було людей наказувати, які тут вже стоять і смітять. Або це має бути створена екологічна поліція чи екологічна інспекція конкретизована, яка буде працювати більше саме з такими людьми. Кинув десь папірець в такому загальному місці, закурив там, де не можна, зразу треба наказувати, тому що... Ну, по-інше, мені здається, вже не навчиш. А тому ми, поки цього робити не можемо, ми працюємо з садочками, з школами для того, щоб підвищувати свідомість громадян. Дякую. Яка у вас думка, пане Богдан? Ну, моя думка, напевно, як не як дизайнера, а більш як мешканця міста.
Я часто густо сам стикаюся з тим, що є недостатня кількість смітників. І я, будучи свідомою людиною, я доношу до смітника, але треба певний шлях пройти. Можливо, якщо зробити частіше, розставити смітники, то може якось це покращить ситуацію. Ну, не зовсім з вами погоджуюсь, тому що там, де пробували, досить довго людей треба вчити. Ну, але якби одно. Стояв смітник, можливо, вже він побачив, перед носом стоїть смітник. Ми ж не кидали. Про це вже говорили, що на транспортних зупинках кругом є смітники, але все одно чекають транспорт. Тут же покурив і тут же викинув під ноги. Ну, на жаль. Ще хочу повернутися, ви говорили, як будівництво впливає на зелені зони. Ми просто дуже багато зносимо дерев. І повернемося до того, що ми починали про зелені насадження. Дерева зносяться як за віком, як за аварійністю, так і під час будівництва. А те, що ми насаджуємо вздовж вулиць, дуже слабо приживається, тому що засолені ґрунти, тому що залишається мало території для їх посадки. Якщо взяти державні будівельні норми, дерева повинні мати певну відстань від тротуарів, від дерев, від будинків. У нас цієї відстані немає. Навіть там, де ми бачимо, де є ще зелена смужка, де можна посадити, досить місто охоплене земляними роботами, кабеля, всякі мережі і так далі. А садити там не можна, тому що посадимо і, звичайно, через певний період, коли треба буде проводити ремонтні роботи, це дерево буде знищене. От, і дерева треба садити, зараз це практикується вже від 5 років, тобто великі дерева, маленькі, вони в нас посушливі літо і недостатньо тих коштів, недостатньо міського бюджету, щоб утримувати їх конкретно. Якщо взяти по правилах утримання зелених насаджень, їх треба поливати до 5-річного віку досить часто. Це має бути постійне зволожена земля під коренем дерева до 80%. А це ми розуміємо, що досить затратно і людей нам не вистачає, і техніки не вистачає. Тому найпростіший спосіб – це зберегти ті зелені насадження, які ми маємо, і не дозволити новому будівництву входити в ті от зони, які визначені для паркових. І нашою комплексною схемою озеленення, і нашим планом дій сталого енергетичного розвитку не влазити в ці зони надалі. Повернутися до збереження вже існуючого зеленого фонду, до прикладу, там, де зараз йде будівництво на Прибузькій 5/1, там просто дуже видно, що кайомка, яка попри дорозі дерев, вона лишається, от, а з вікна видно, як всі інші дерева і кущі вирубаються. Зараз можна щось на даному етапі зробити або припинити це? Ну, міською радою, владою робиться це, тому що, я кажу, йдуть суди з цього приводу про те, щоб скасувати містобудівні умови, скасувати дозволи на будівництво і будувати те, що там було дозволено на тому гектарі, який був викуплений, а не далі, так як вони залазять далі за цю територію. Ну і, звичайно, будівельники, які отримують дозвіл на будівництво, вони просто зобов'язані звернутися в управління житлово-комунального господарства про обстеження тих дерев, які є, для того, щоб можна було їх обстежити, визначити, котрі аварійні, котрі живі, котрі в хорошому стані дерева. І забудовники мають сплатити відновлювальну вартість цих дерев. Є такі, які звертаються, і такі, які не звертаються. І вночі, і вдень вони просто їх знищують. Якщо не була проведена така інвентаризація, в таких місцях немає інвентаризації, як правило. Тому вже надалі не можна наказати цього забудовника, тому що ти не розумієш, яку кількість він зніс і що. Ну, і я б хотіла сказати, що це є такою проблемою по всій Україні, тому що не досконале законодавство. Ті зміни, які внесені були в 2010 році в наше законодавство, вони не спонукають до захисту зелених насаджень. Просто знаходять різні шляхи, щоб не дотримуватись цьому. І в результаті і в бюджет міста не надходять додаткові надходження, які можна було б спрямувати на посадку нових зелених зон. Ну і порушується законодавство, яке не завжди можна передбачити, побачити і наказати винних осіб. Так, просто поки ми про це говоримо, на жаль, наш існуючий вже фонд, який рятував нас від спеки і давав нам чисте повітря, на жаль, руйнується сьогодні. Хотілося б, щоб якісь закони приймались, можливо, скоріше, або більш було дієвих органів, які можуть припинити якусь дію там наразі. А от якщо вони вже сплатили вартість того зеленого фонду, а вони можуть продовжувати свої роботи надалі? Так, вони отримали дозвіл на будівництво, вони мають право все робити і зносити дерева, і все, просто потрібен акт на
обстеження цих зелених насаджень. І важливим елементом взагалі в порядкуванні зелених зон і міста треба дотримання тих рекомендацій, які надавали нам фахівці, коли готувався план дій сталого енергетичного розвитку, тому що там досить такі вагомі завдання предстоять перед містом. Це і впорядкування водоохоронних зон, впорядкування парків і скверів, обов'язкове вертикальне озеленення, обов'язкове використання фіторослин в цих водоохоронних зонах, тобто не тільки озеленення, а й створення таких зон відпочинку. І зменшення навантаження автотранспорту на центральну частину міста. Ми вже давно говорили про те, що досить багато країн і в Європі, і в Америці, не країн, а міст, які впроваджують один день в місяць, наприклад. Я говорила про те, що можна хоч один день в рік без транспорту взагалі пересядьте на велосипеди, пройдіться пішком, але це дасть також свій позитивний результат з часом. І поки будуть виведені більшість маршруток, планується, що більше буде електротранспорту в місті, нових тролейбусів, що буде менше забруднювати атмосферне повітря і зменшить навантаження саме автотранспорту і викидів СО2 в центральній частині міста. А скажіть, пані Ніно, а крім вертикального озеленення, ще якісь нові зелені зони будуть у цьому році створені в місті? Для того, щоб збільшити кількість зелених зон загального користування, щоб ми не повзались там в кінці, ми започаткували відведення земельних ділянок. Минулому році підготовлені геодезичні матеріали для відведення 12 земельних ділянок. Це такі відомі, як у нас вже при вході в парк Чекмана, у нас є сквер разом з набережною по вулиці Степана Бендери в районі Електроніки. Невеличкий скверик, надіюсь, буде досить гарний по вулиці Соборній. Далі нова зелена зона, про яку говорив Богдан, це на Львівському шосе. У нас відводиться більше гектара на Озерній зелена зона. І декілька маленьких скверіків на території міста. Загалом це близько 30 гектарів. Плюс в минулому році відведена зелена зона вздовж Південного Буга під парк. Це від вулиці Тортової до Старокостянтинівського шосе. І планується продовжити її до Степана Бедери в цьому році. Заплановано ще декілька. Це по вулиці Шептицького. І Дубовий гай в нас є досить красивий. Це садівниче товариство «Бжілка». Гарний, там більше 2 гектарів, те, що треба відвести, щоб надалі не влізли з цим будівництвом. І є ще певні території, які просто вони є, але вони якби не існують, немає за ним закріпленого балансоутримувача, значить туди заходять всі комунелінь. І для того, щоб зберегти цю територію, просто треба відвести земельні ділянки. Вони тоді будуть віднесені до загального користування. В результаті ми не збільшимо кількість зелених насаджень, але ми збільшимо хоча б статистичну кількість зон, щоб людей так не лякати, що їх недостатньо. Можливо, їх якраз буде більш-менш достатньо. Дякую вам, пані Інно. Я хочу ще раз нагадати, хто сьогодні був в нашій студії. Це пані Інна Куцька, заступник начальника управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста. Дякую, що сьогодні прийшли і розповіли нас так багато цікавої інформації. Та Богдан Крулик, дизайнер КП по зеленому будівництву і благоустрою міста. Дякую вам за те, що розкрили нам ідеї дизайнерські, які цьогоріч втіляться у нашому місті. А нашим телеглядачам я хочу подякувати і, як зазвичай, сказати, що наше майбутнє в наших руках. Тому якщо ви хочете, щоб ваше місто було гарне, зелене і в ньому росли здорові ваші дітки, то перестаньте смітити і ставити свої машини на газонах. Зустрінемося!